Ну і зараз хочу поговорити про українські дороги. І, власне, в нас є Славомір Новак, ще поки що голова «Укравтодору», але вже написали, наскільки я розумію, заяву на звільнення, на відставку. Так, я написав заяву про відставку вчора. Вчора це було середа, так? Вчора Кабмін це прийняв, тобто з 1 жовтня, так як я просив, вже буде звільнений і скажу до побачення, поїду додому. Пане Славомире, ви ж тут своєю машиною, та, напевно, пересуваєтеся весь час Україною. В Києві, так. Слухайте, я от буквально недавно повернувся з Польщі, їхав з Брно і через Краків в Україну. Знаєте, дуже хороші дороги, вони платні. Ну, через автобану А4, напевно, так, виїхали. Так. Ну, хороше. Це моя автобана, хороше. До речі. Я... Ви будували, так? Супер. А ви в Україні збудували такий автобан? Ну, ще, на жаль, автобанів немає. Є в планах з наступного року. Ну, до речі, це може бути гарна новина і для вас, як журналістів, а, напевно, дуже гарна новина для українців, що нам вдалося завершити переговори з європейськими банками, з EIB і EBRD, і Україна отримує наступне 900 мільйонів євро на капітальний ремонт Київ-Одеса, цієї дороги, і підняття цієї дороги до категорії автобани. І спочатку, з наступного будівельного сезону, вони повинні розпочати ремонт цієї дороги. Тобто, можна сказати, ну, нарешті колись буде нормальна автобана. Колись, тобто, коли він завершиться? Коли завершиться, да, там, я так рахую, 2-3 роки необхідно на повністю ремонт капітальний цієї дороги. Ну, а ви звикли загалом за 3 роки до українських доріг? Ну, до київських, наприклад. Ну так, так. Ну побачив різне. То побачив особливо, наприклад, в Миколаївській області, там багато разів їздив. Ми там трошки вже відремонтували, але ну там взагалі доріг не було. На Кропивницький або на Дніпро. Ну там колись може була дорога, а так то щось залишилося після дороги. Запоріжжя-Маріуполь, якому зараз ремонтуємо, і буквально за декілька днів завершимо ремонт цієї дороги від Запоріжжя до Маріуполя. Повністю. Ну там також дороги не було. Коли я там поїхав перший раз, це було на початку 17-го року, до Маріуполя. Ну то ми їхали по полах. Розумієте? Ну страшна річ. Я цього не бачив в інших країнах. І після поїздки, коли побачив Маріуполь відрезаний від решти держави, ми вирішили направити додаткове якісь можливе фінансування, підготувати все можливе проєктну документацію, проводити все тендери, щоб, як буде гроші, поступово ремонтувати цю дорогу. І нам вдалося в цьому році отримати додаткове фінансування за рахунок дорожнього перевиконання дорожнього фонду і спрямувати ці кошти на ремонт цієї дороги. І таким чином вже на початку жовтня поїдемо повністю відремонтовану дорогу від Запоріжжя до Маріуполя. Про тендери, до речі, напевно, та можна згадати зараз. Я би хотіла поставити запитання про ваше звільнення. Ви, коли приходили, пане Славоміре, ви казали, що на те, щоб хороші дороги з'явилися, потрібно 7-10 років щонайменше в Україні. Ну, так. Натомість ви побули на цій посаді 3 роки. І йдете? Ну, ще 7 років. Не встигли. Чому ви... Хочу сказати, що я коротко. За коротко, ну, на цій посаді. Немає дорожче. 7-10 років, ну хоча б 7 ви мали би побути, щоб довести до пуття. Ну, дуже вам дякую, але я вам відверто скажу, що трошки і скучаю за сім'єю. Моя сім'я залишилася в Польщі вдома. Кожне вихідне я виїжджаю, моя донька поступила в медичний університет, мій син зараз 7 класа. Є такий важкий час, потрібно бути більше вдома. Але, ну, і насправді ми порахували, що 3 роки я вже зараз на цій посаді, і я є найдовше керуючим «Укравтодором» від початку створення цієї установи. Можете, 3 роки тільки. Але це найдовше. Справа в тому, що минулого тижня новий міністр говорив про те, що ви будете звільнені. Чи це стало причиною вашого звільнення? Чи насправді ви думали про це? Ми декілька тижнів тому вже домовились із міністром, із прем'єром. Вони знали моє рішення про відставку. Ну, я розумію, також політична ситуація міняється. Потрібна, може, нова енергія людей, нові люди. Тобто і моє особисте рішення, і нові пропозиції, які я отримав. Тобто все є таке дуже цікаве і потрібно. Я
Так і рішення прийняли. Слухайте, оця історія, якщо згадувати про тендери, ну, був цей скандал в Тернопільській області, коли порізали там майже на 200 шматочків по кілька метрів, і ви, щоб обійти тендерну процедуру. І ви тоді казали, що ви звільните людину, яка відповідала за Тернопільську область, це такий та Богдан Юлик. Він не звільнений, а ви йдете. Як це пояснити? По-перше, так. Це потрібно пояснити, тому що є дуже багато непорозумінь в цій речі. До речі, це є частина якоїсь фейкової історії, відверто скажу. Те порезання на невеликі шматки, щоб не було тендеру, це було рішення обласної державної адміністрації, а не Укравтодору, щоб було зрозуміло. Це було рішення, яке вони прийняли для місцевих доріг, не для державних доріг. А людина, про яку ми говоримо, вона відповідала, вона була начальником державних доріг, служби автомобільних доріг в області. Тобто, мені здається, хтось переплутав ці речі і потім його звинуватили. Але все одно він написав заяву про звільнення і він вже є звільнений також. Він вирішив сам по себе йти в відставку також. Тобто ця історія з вашою відставкою не пов'язана? Ні, ну взагалі ні. За вас була, пройшла, це відбулася оця децентралізація, якщо її можна так назвати, Укравтодору, українських доріг. Українських доріг, коли для вас залишилися державного значення дороги, а місцева влада вже місцевими займається. Це ефективно чи покращились українські дороги в містах? Я там, у мене батьки живуть в маленькому місті, і я там одну вулицю, фактично таку центральну, дуже багато років вже ремонтують і щось ефекту не видно. Тому питання, чи допомогло це? По-перше, я скажу так, в 2016 році, в жовтні, коли я прийшов, побачив ситуацію, в якій Укравтодор, голова Укравтодору відповідає за все дороги в Україні. 170 тисяч кілометрів доріг. Без забезпеченого фінансування на ці дороги. Ну то що ми вирішили першочергово зробити? Побудувати нормальні фундаменти для подальшого розвитку. Mm-hmm. Так, як і в інших країнах Євросоюзу. Зробили децентралізацію через 2017 рік і створили дорожній фонд. Розділили відповідальність за дороги і розділили гроші. Зараз місцева влада має відповідати в тому числі за комунальні дороги і за місцеві дороги. Все дороги О і С, обласне і сільське, вони зараз в руках губернаторів. А дороги МНР і Т – це дороги державного значення. Тобто ми побудували систему, яка роками вже працює по всій Європі. Цього не було в Україні. Як можна управляти дорогами з Києва в якийсь невеликим містечку чи десь. Ну, це дало, на мою думку, такий поштурх, щоб розвивати, по-перше, хаос і розділити відповідальність. І зараз гроші розділені, відповідальність розділена, і я сподіваюся, що в цих невеликих містечках обласна державна адміністрація почнуть ремонтувати. Це вже другий рік, насправді, децентралізації. Децентралізацію ми втілили в життя з 1 січня 2018 року. Це був перший рік, завжди важкий, перший рік великих змін. Бачив, що в першому році невеликий рівень використання субвенцій був. Але вже в 2019 році набагато краще, а в 2020 році, я думав, що все буде гаразд. Тобто, крок за кроком та машина починає на місцевих дорогах швидко працювати. На державних вона гарно працює від 2017 року. Тобто, людям, які не задоволені в маленьких містах дорогами, варто скаржитися, не нарікати на державу, а на місцеву це владу. Така громадська якась свідомість. Так? То потрібно людям пояснювати постійно, що... друзі, вже не Укравтодор, не Київ відповідає за все дороги, не уряд, тільки є обласна державна адміністрація або мер, якщо це є містечко або місто, або щось таке, це мер або там голова міської ради там відповідає за це місцеве дороги. А от скажіть, деколи буває, що ти їдеш українською дорогою, ще до децентралізації збудованої, тому ніби все одно гроші ж одні ті самі виділялися. Mm-hmm. Ну, наприклад, так звана Варшавка, та? Тобто траса, яка... Ну, це міжнародна траса. Міжнародна траса. Вона і державна далі. Ви ж їздили нею, напевно. Так, так. От, ви знаєте, напевно, що ти їдеш Житомирською трасою, Житомирською областю, все окей, заїжджаєш в Рівненську область, і так ніби помінялася дорога, в принципі. Тобто починаються ями, от цей асфальт, який отак от здувається, він нічого здувається. Від того, напевно, що там каміння не додали? Ні, чи що там є, по-перше, я не знаю, чи маємо так достатньо часу, щоб все пояснити. Звісно, є, напевно, багато порушень технології. Як ми відкриваємо, наприклад, М05, це така показова, кажемо, дорога, да? Основний коридор, Київ, Одеса, знімаємо покриття, там болото.
Як вони це будували в попередні роки, я не знаю. Основи немає. А за документами ж було, не було то? Документації все було, основа повинна бути, немає. На мою думку, може бути, як ви кажете, і на цій дорозі аналогічна ситуація. Швидко, перед Євро, або навіть і раніше вони намагалися будувати. Тобто будували, ну так, трошки з порушенням, на мою думку, технології. Але друга основна проблема – це перевантаження вантажівок. Це велика проблема. Ну, в Україні, я відверто вам скажу, це жах. Робота трансбезпеки, яка відповідає за контроль якості, з одного боку можна мати зауваження, а з іншого боку вони мають недостатньо людей. Реально, я кажу про це. Це не моя зона відповідальності, але це окрема це структура. Сьогодні, до речі, запрацювала оця, от, що будуть вже зважувати. А, це автоматична система. Так. Зараз до цього можемо дійти. Я тільки скажу, що є проблема з перевантаженням фур. І потрібно і від вас, від журналістів, від громадськості постійний тиск і на політиків, на трансбезпеку, щоб посилити цю структуру і боритися з перевантаженими фурами. Тому що немає в світі технології будівництва доріг, яка може витримати постійне навантаження на дорогу 100, 120, 150 тонн, навіть на фури. Я не знаю, як вони це роблять, але роблять. Але Україна, це... Україна є великий транспортний коридор, що ми можемо, в принципі, думати. Ну є, і це, напевно, країна чудових рекордів. А один з тих чудових рекордів – це 170 тонн на фури. Ну, це так неможливо. А що стосується Wait in Motion, про яке ви сказали, так, ну коли я побачив, що є проблема з перевантаженими фурами, і це не наша структура трансбезпека, не наша відповідальність, людський фактор, ви це краще знаєте, ніж я. Ми вирішили спільно з міжнародними партнерами створити систему автоматичного зважування в Русі. Цього також не було ніколи в Україні. І насправді декілька днів тому ми відкрили перші комплекси Wait in Motion на під'їздах до Києва, як пілотний проєкт. На кінець року буде готова програма, є вже готова програма, на наступне 100-150 таких точок по всій країні. Яка перевага? Ну там взагалі немає людського фактору. Просто фура без зупинки приїжджає, фіксує, камера фіксує порушення, в автоматичному режимі штрафує, водій отримує штраф, а поліція або трансбезпека отримує сигнал, що має зупинити, розгрузити машину. Дивіться, казали про те, що, це здається, Омелян казав, що потрібно на кілька років програму, де би виділялося на ремонти доріг або будівництво 50 мільярдів гривень. Ну, от якась така цифра озвучувалася. Питання? 50 мільярдів гривень в дорожньому фонді є вже в цьому році. Тільки не можемо забувати, що в нас є багато зобов'язань з попередніх років. Наприклад, в цьому році з дорожнього фонду, з нашої частини державних доріг, це було там 30 чимось мільярдів гривень в цьому році. Тому що ми дорожній фонд 100% розділяємо таким принципом, що 60% дороги державного значення, 35% дороги місцевого значення і 5% фонд безпеки на все це речі пов'язані з безпекою руху. Тобто з нашої частини ми ще гасимо старі борги. А в цьому році було 8,5 мільярда гривень. В наступному році аналогічна сума грошей буде витрачена на погашення старих боргів з 60-го, 11-го року. Тобто це також зменшує обсяг фінансування. І Омелян правий. Сказав, щоб швидко ремонтувати автошляхи, нам потрібно десь в рік 50 мільярдів виключно, 50-60 мільярдів виключно на дороги, на ремонт та будівництво доріг державного значення. Просто я питаю, чи має бути спеціальне джерело фінансування, яке прив'язано до людей, які їздять на машинах. Ну так, щоб це не платило, мовно кажучи, пенсіонери. Я маю, ну, всі країни Євросоюзу якось все одно це вирішують. Ну, або є вінієти, так звані. Чому так? Ми створили дорожній фонд в 2018 році? Коли я прийшов, його не було. І ми просто взяли як бенчмарк інші дорожні фонди, з інших країн і таким самим принципом запропонували уряду і Верховній Раді створити це в Україні. Дорожній фонд наповняється за рахунок надходжень з акцизи. Тобто кожен з нас, який заправляє машину або заплатив мито за машину і так далі, він направляє гроші вже не до загального фонду, до міністра фінансів, можна сказати, тільки до спецфонду чи дорожнього фонду. І таким чином ми маємо забезпечене, незалежне забезпечене фінансування на роки вперед. Можемо рахувати, що як в попередньому році, в цьому році це було 50 мільярдів, в наступному році вже збільшуємо надходження, в цьому році було 75% від надходжень. Ну, такий компроміс з міністром фінансів це був, між нами і міністром фінансів, а в наступному році вже 100%.
надходжень з акцизів буде направлено до дорожнього фонду. І таким чином це повинно бути в 2020 році 75 мільярдів гривень. Платні дороги в Україні будуть? Вони потрібні Україні? Звісно, потрібні. Звісно, потрібні, тому що ви питаєте про додаткове джерело фінансування, крім концесії, наприклад, оплата від вантажного транспорту, великовантажного транспорту. Абсолютно обов'язково це як завдання для мого наступника, думаю, втілити в життя систему збору оплат. Тому що в інших країнах це нормально працює, є також джерелом додаткового фінансування. Концесії, звісно. Концесія, на мою думку, це також завдання для наступників. Ми підготували, вже готовий є проєкт Львів-Краковець, концесія. Вже є навіть і потенційний концесіонер, є зацікавлена велика європейська компанія, яка хоче побудувати цю концесію. Але це вже завдання для наступників, я залишаю цю тему. Я думаю, що як швидку перемогу для мого наступника. Ви знаєте, ви сказали про те, що безпека на дорогах – це не прерогатива вашого, звичайно, вашої компанії, та, яку ви очолювали чи очолюєте ще. Але тим не менше, ну от, якщо порівняно, не може бути… Є питання, умовно кажучи, там просто низької культури на дорогах, це окей. Але є також питання, що є, має бути і те, що направляє людей їздити правильно. Я маю на увазі, коли є заширока дорога, яка просто провокує на перевищення швидкості, коли немає острівців у цих безпеки, коли немає простої кишеньки на поворот наліво, наприклад. Так. Чи можна, от, чому цьому так мало, мені здається, боже, банально розмітка на дорогах. Ну, що абсолютно. З цим відбувається? Розмітка – це окрема тема. Також, я кажу моїм начальникам служб, коли ми там в 17-му році виїхали перший раз там на відремонтуване наші дороги, я бачу, що вона без розмітки. Я кажу, а де розмітка? Ну, грошей вже немає. Я кажу, ну то як можна, а ви навіть на якийсь вечір ви йдете в піджаку, а без штанів? Ну, як це можливо? Ну, то неможливо. Тобто зараз намагаю, я їх там трошки притиснув і змусив, щоб на усіх дорогах, які вже є відремонтовані, має обов'язково бути пластикова розмітка. Вона є світловідражаюча, така гарна, нормальна, як в європейських країнах. А також перед зимою є програма покращення розмітки. Я з вами погоджуюсь повністю, що це основна річ. Нові знаки також... масштабно міняємо нові знаки по всій країні. На С-40 половина знаків вночі не видно, ну, так? Ви знаєте про це. Вони старі. І інша проблема, що страшно ворують, чи як кажуть, крадуть знаки. Я не знаю, чому, кому це потрібно, але ми вставляємо і два дні немає знаків. Ну, так буває. Що стосується островків безпеки? Це дуже професійне, дякую за це питання, тому що ми 2 роки тому заявили на уряді, що ми пропонуємо за рахунок фонду безпеки, це 5%, пам'ятаєте, з дорожнього фонду, частина цих грошей направити на програму 500 тисяч, як я так це назвав. Це 500 островців безпеки, це на в'їздах в населений пункт, щоб обмежити швидкість, щоб водій не трошки зменшив швидкість, 500 кільцових розв'язок. Це також проблема з кільцевими розв'язками. Вони також суттєво покращують безпеку дорожнього руху. І біло-червоне світло відражаю ще з автономним освітленням пешеходні переходи. 1000 таких ми хотіли побудувати. Але головним розпорядником цих коштів на Фонд безпеки є Міністерство інфраструктури. І там є таке агентство, яке за це відповідає. Ну, ми на 2 роки намагалися пришвидшити, якось отримати результат, але не вдалося. Але сподіваюся, що може зараз буде краще з цим. Я от зараз хотів би згадати те, що ви були міністром транспорту Польщі довший час. Так. Знаєте, ми зараз от просто дивимося за тим, що відбувається. Є якісь моменти, де були зроблені якісь структурні досить речі, спроби щось покращити, та я маю на увазі за останні 5 років. Та ми бачили там історію з МОЗ, наприклад, Супрун. Та чи у вас нема страху, що будуть якісь відкочування від того, що ви в принципі запланували? І тому що ми знаємо, що в МОЗ. Ми знаємо, що в МОЗ, наприклад, люди, які заробляли на завищені цін на державних закупівлях, мали кілька мільярдів на рік гривень. Це те, що просто крали фактично з державного бюджету. Mm-hmm. І ми розуміємо, що Укравтодор і ця галузь теж завжди, ймовірно, то, що ви, зрештою, про Одесу Рені розповідаєте, mm-hmm. завжди була теж таким клондайком.
для нечесних корумпованих чиновників. У вас нема тут переживань? Ви спокійні за те, що лишаєте? Я спокійний за це, що я зробив і що ми досягли. За це масштабні реформи, децентралізація, дорожній фонд, підготували велику кількість необхідних законів, концесій. Все це ми підготували і можна відверто сказати, що хаос взагалі на сьогоднішній день вона інша, ніж була 3 роки тому. Набагато інша. Ми побудували це фундамент і зараз буде набагато простіше. Чи я не переживаю за це, як це буде в майбутньому? Ну, звісно, що переживаю. Це як трошки моя дитина. Але мені здається, як я бачу на підхід цієї команди прем'єра Гончарука, як знаю людину, яка має бути моїм наступником, я сподіваюся, що все буде добре в дорожній гаузі. Що стосується корупції, це не завдання керівника Укравтодору, тільки поліції, НАБУ, СБУ. Ну, є дуже багато відповідних служб. Вони повинні боротися чітко і жорстко з цими речами. Новий міністр, він і саме з МВС прийшов, він останні кілька років працював в Міністерстві внутрішніх справ з поліції. Я не знаю, чи це добра історія для міністра транспорту. Я не знаю просто. Ну, я можу згадати, що ви пішли зі скандалом свого часу, тобто тижневик «Прост» тоді опублікував там годинник, який у вас був там незадекларований, так, йшлося так. Про годинник швейцарський в $5000 приблизно. Ну, це була така, реально, була помилка, да, я також пішов у відставку, ну, це історія, але, до речі... Ви знаєте, чому я ще про це згадую? Тому що от теперішній міністр Азаліс теж не полінувався в його декларацію, от він працював на державній службі здебільшого останні роки, у нього там... Наприклад, по 10 і більше тисяч доларів годинники задекларовані. Ну, це гарно, що задекларував. Да. Я зробив цю помилку, не забув просто. Його завжди мав на руці і кажу, ну не думав навіть, що... Навіть, розумієте, є різниця між польським та українським законом. Український закон, він більш чіткий. І декларація українська, вона така дуже жорстка і чітка. Вона більш зрозуміла, відверто скажу. В польському законі там багато питань. І на сьогоднішній день в Польщі дуже багато зараз. Там прем'єр-міністр не задекларував землі за мільйони злотих. Да? Прем'єр-міністр своє майно прописав на дружину, щоб цього не декларувати. Ну, багато скандалів. Теж такого багато. Ну, зараз в Польщі також там один з міністрів фінансів орендував, він отримав, не купив, отримав будинок, зробив за європейські кошти, відремонтував будинок і створив там готел. А потім він з ним орендував цей готель, оказалося на самом деле мафії. Угу. Тобто, розумієте, кожна держава має свої проблеми. Кожна хата має свого варіанта. Да, окей, 3 роки ви були в Україні топ-менеджером. Є щось, до чого ви так і не звикли, що вас там до останнього от бісить? Бюрократія. І віра в папери, в печатки, в підписи. В Польщі цього вже немає давно. Набагато менше. Я думав, що в Польщі є страшна бюрократія, також міністрам. Ну, я приймав рішення в Польщі на мільярди євро. Але це процедури, це документи, все це інші речі, юридичні документи, вони якось набагато простіше були. Навіть в електронному віді вже багато. А тут... Ну, є електронний підпис, а окремо і так потрібно підписувати нормально на папери. Це дивна річ. Це взагалі не можу зрозуміти, що на одному документі я мушу підписувати 2 рази. Зверху і знизу. А чому? Цього не розумію. Це один папір. Чому? Ніхто не може мене це пояснити. Да. Навіть це цікаво. Такий, останній мій досвід, що, наприклад, заяву про відставку потрібно ручно написати. Неможливо написати на комп'ютері і підписати ручно. Там все має бути ручно написано. Я кажу, це така специфіка. Кров'ю не треба підписувати. Слава Богу, що крові ні. Я цінюю свою кров. Да. Я ще хотіла запитати все ж таки про те, хто будує українські дороги, про інвесторів, якихось, знаємо, була історія з дорогою цієї М-03, та, чи М-013, як коли італійці... М-03, та, коли італійці... Ну, я вам скажу відверто, управління дорогами і будівництво доріг – це, я кажу, трохи жартую, але насправді кажу правду, що це постійне кризове управління, crisis management.
тому що завжди щось з'являється. На М03 реально ще багато часу перед мною, там була італійська компанія, яка збанкрутила, розірвали контракт, вона йшла з України взагалі. Потім ми підготували наступний тендер, китайці прийшли, перемогли міжнародний тендер. Я предупреждав, я казав банкам, світовому банку в тому числі, що буде проблема з китайцями, тому в мене особистий поганий досвід з китайськими компаніями в Польщі, ми також розвивали тендери і контракти з китайськими компаніями. Я бачив, що там рівень підготовки цієї компанії, він невеликий і буде проблема. Вони сказали, ні, маєш підписувати, тому що це міжнародна умова. Це так стається через те, що, залежить. Через те, що просто дешевша ціна перемагає дешевше, завжди? Так. Вони здампінгували ціну, ну і перемогли цей тендер. А потім вони, на мою думку, думали, що вони прийдуть до нас і будуть нас шантажувати і змушувати, щоб підвищити ціну. А це, по-перше, не зі мною такі ігри. А по-друге, це також було б просто незаконне. І ми змушені були розірвати другий раз контракт з китайцями і вигнати китайців не тільки з цієї дороги, але також з М12 в Хмельницькій області. Чому Україні коштувало розірвання контракту? Перш за все час. Тобто ми наш публічний бізнес-інтерес забезпечили. Там в нас є і штрафні санкції, і гарантія, банківська гарантія, яку ми відкрили. Тобто ми інтерес платників податків забезпечили. Але час. Ну, звісно, є проблема з часом. Це також є витрата реальна. Зараз ми підготували, швидко провели наступну процедуру закупівлі, обмежену для українських же компаній, які є присутні в цій області, в Полтавській області. І там зараз працюють три компанії – ОНУР, Роздорстрой, якщо я не помиляюсь, і Альтком. Три компанії, чотири лоти, два має ОНУР, один Роздорстрой, один Альтком. І сподіваюся, вони мають такий дедлайн наступного року завершити цю роботу. От ОНУР, Альтком, вони дуже часто виграють багато тендерів. З цим є якась проблема? Чому так стається? Ну, звісно, що нам потрібна більша конкуренція. Більша конкуренція означає краща якість, дешевша ціна. Але і так кількість компаній, яка є зараз в Україні, вона вдвічі, втричі зараз більша. Я коли прийшов, ми колись рахували так для себе тільки, скільки є крупних нормальних компаній, то було в 16-му році, в жовтні, коли я прийшов, це було там 12 серйозних компаній. Зараз більше 40 працює. А ще і так недостатньо. Кажу, на цей обсяг робити, який плануємо, згідно з програмою, яку ми розробили навіть для нового уряду, ну, здається, на мою думку, спокійно є місце ще на 20 нормальних, серйозних, дай Боже, європейських компаній. Я дуже запрошую всіх європейських інвесторів, європейських компаній, тому що я знаю досвід з Польщі. Коли вони прийшли, там іспанці або немці, вони прийшли до Польщі, вони принесли трошки іншу культуру роботи. Краща якість, підготовка майданчиків, все це інша техніка, трошки краща. А чому не йдуть в Україну? Ще трошки, вже є. Є декілька польських компаній, є дві іспанські компанії зайшли на ринок, є одна німецька. Вони ще трошки, реально скажу, бояться. Ну, є проблем довіри до України в Європі, є проблем війни в Україні. Я це намагався пояснити через це 3 роки, і нам вдалося. Тобто вони прийшли, ну не в такому обсязі, який я хотів би, але вже прийшли. Якщо буде ще успішнімо, завершимо переговори з інвестором на Львів-Краковець, на автобану, на концесію, ну це вже буде великий успіх, тому що це буде таке відкриття двері для інших інвесторів. Вони побачать, що можна довірити цій державі, можна заінвестувати свої гроші, і ніхто цього не скасує, не забере і так далі, і так далі. Це проблема довіри до держави. Львів-Краковець, там щось треба негайно робити, тому що там дорога стала ось така, там просто якийсь суцільний. Так, мають на увазі цю стару дорогу, а ми хочемо будувати паралельну платну автобану, яка має мати швидкий перехід через кордон також. Ви задоволені цими 3 роками своєї роботи, так узагальнюючи на завершення? Я дуже полюбив Україну, мені дуже подобається. І я також думаю, що я тут буду в подальшому. І приїжджати, і працювати. Тобто наступна ваша діяльність пов'язана, ви не можете сказати, чим не можу, займати. Не можу, не хочу і не можу. Коли вже будемо готові, то скажемо, можемо домовитися, що вам скажемо першим.
але ще не хочу. Я планую так до подальшому залишити свою активність також і в Україні. Зараз трошки потрібно мене відновити мої контакти в Європі, тому що через 3 роки в мене часу не було, щоб підтримувати ці контакти. Кілька тижнів, трошки невеликий відпочинок, а потім до роботи. Окей, добре. Ну, успіхів вам. Дякую. Дякую вам. Всього найкращого. Бачимо.